однодумцями, а надалі і партнерами в роботі. А якщо ще й вони дуже талановиті, а якщо ще й вони починають творити чудеса на сцені, завмирає серце. Вони вперше поставили нижнє селище з ніг на голову. Перші показали, що ти можеш досягти бажаної мети, якщо маєш чисте серце, роботящі руки та божевільний норов. Вони ті, хто створюють. Вони ті, хто люблять по-справжньому. Вони перші, і вони ексцентрична клоунська банда «Фігліш». Yeah.